Естафету на першій позиції. Сергій Бочарніков, Дмитро Підручний. Ось зараз цей дует вирушає на дистанцію. Отож, друзі, найцікавіше в нас в супермісті. В такому контакті білоруси і українець, я думаю, що і проїдуть до стріл Бочарнікова. Отож, друзі, стійка, розв'язка у цій драматичній змішаній. Дмитро Підручний, як в найкращі часи, розстрілює зараз всі мішені. Заряджають на боротьбу Сергія, ясно, що з ним фінішувати. Друзі, радіємо ми такий прекрасний. Діємо, попри такий тріумф, побачити, що ж там відбувається зараз за спиною Дмитра Підручного. Збірна України, чемпіони Європи по-іншому, з таким складом, з таким підбором біатлоністів, в принципі, і не могло бути. Оцінюю її позитивно, ще з Льошкою, можливо, спішив, можливо, десь не відреагував на вітер, треба проаналізувати, поговорити з тренером, щоб було не так. Але думаю, все-таки, що спішив. Стоя розумів, що помилятися не можна, тому що вже така очна боротьба йшла. І Білорусь, чесно кажучи, перші два кола сильно дуже по трасі йшов. Чи вони глижі дуже добре їхали, чи що, не знаю, але він серйозно так додавав з кожним метром. І, чесно, було важко триматися на трасі, за ним вже так на зубах тримався. Траса сьогодні в дуже жахливому стані, така каша, і важко, чесно, було з ним триматися. І розумів, що на стойці треба працювати чисто, щоб були якісь шанси поборотися за золото.